Якщо ти бажаєш розпочати свій бізнес як фізична особа-підприємець, то у цьому відео я розказую все, що треба знати про ФОПа, тобто фізичну особу-підприємця. Фізична особа-підприємець – це найпопулярніший спосіб розпочати свій бізнес. Саме тому рекомендую тобі переглянути це відео до кінця та дізнатися все, що треба знати про фізичну особу-підприємця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Допомагаю з податками, зі створенням бізнесу, з веденням бізнесу, припиненням бізнесу чи з будь-якими іншими юридичними питаннями, що виникають під час здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі актуально отримувати юридичні консультації з цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. А також розкажи про цей канал своїм друзям-підприємцям. ФОП – це фізична особа-підприємець. Дехто називає її ПП, ЧП, СПД, тобто суб'єкт підприємницької діяльності. Станом на зараз, згідно чинного законодавства, правильно називати фізична особа-підприємець, тобто ФОП. Власне, цього ФОПа легко відкрити та легко закрити, тому якщо тобі оперативно потрібно відкрити щось для ведення бізнесу, ФОП тобі добре підійде. Так само оперативно ти зможеш і в разі неприбутковості закрити свій бізнес. Вже після того, коли ти відкрив фізичну особу-підприємця, постає питання в адмініструванні цього бізнесу, тобто оформленні працівників, веденні звітності і всі інші юридичні нюанси чи бухгалтерські. Власне, ФОПа адмініструвати досить легко і не потрібно наймати великий штат працівників. Це можна навчитися робити і самостійно, причому не затративши багато часу. Проте рекомендую, щоб хтось тебе навчив правильно вести фізичну особу-підприємця для того, щоб змогти перейти будь-яку перевірку і мати все в порядку з документами. До речі, я в індивідуальному порядку можу навчити тебе, як правильно вести бізнес як фізична особа-підприємець. А крім того, надам бланки всіх необхідних документів та звітності саме індивідуально для твого бізнесу. Тому якщо тобі це цікаво, можеш контактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Якщо в тебе вже є свій бізнес або ти думаєш про його відкриття, то рекомендую тобі завантажити топ-10 порад для захисту свого бізнесу. Це ти можеш зробити за допомогою посилання, що є під цим відео. Переходиш на сайт, залишаєш свій емейл та за секунду на твоєму емейлі будуть топ-10 порад для захисту бізнесу від перевірок. Щодо документів, які потрібно фізичній особі-підприємцю, щоб правильно здійснювати свою діяльність, то для кожного бізнесу цей перелік індивідуальний. Наприклад, якщо в тебе інтернет-магазин, то тобі потрібно політику конфіденційності та публічну оферту. Ці документи потрібно розмістити на своєму веб-сайті. Ці документи допоможуть захиститися тобі від нечесного покупця, від перевірки, а також зберегти свої активи. Якщо в тебе продуктовий магазин, то тобі актуально правильно закупати продукцію та зберігати первинні документи, а також правильно оформити працівників на роботу. А якщо в тебе ресторан, то тобі окрім того всього потрібно ще й узгодити своє відкриття з органами місцевого самоврядування, а також досить актуально отримати дозвіл на встановлення літнього майданчика. Тому кожному бізнесу індивідуально потрібно якісь документи для того, щоб, по-перше, зберегти свої активи, по-друге, захиститися від перевірки і, по-третє, захиститися від нечесних покупців, які інколи хочуть нажитися. Відкривши ФОПа і розпочавши свій бізнес, підприємці часто хочуть назвати якийсь свій магазин чи ресторан, наприклад, там «Маруся», «Продукти тут» або «Близенько» чи якось так. Це торгова марка, тобто для того, щоб твоє ім'я, твого бренду ніхто інший не зміг використати, потрібно зареєструвати торгову марку. Власне, якщо ти її зареєструєш, то ти зможеш назвати так свій магазин, і якщо хтось інший буде називати так свій магазин, ти зможеш правомірно подати в суд, виграти цей суд та отримати компенсацію від нечесного конкурента. Що одне з найважливіших для підприємців – це податки. Фізична особа-підприємець може бути як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування на будь-якій групі. Також фізична особа-підприємець може бути платником ПДВ як на загальній системі, так і на третій групі спрощеної системи оподаткування. Відео про будь-яку групу та загальну систему оподаткування для ФОПа я вже зняв і воно є на моєму каналі, тому я рекомендую тобі переглянути. До речі, щодо ПДВ. Якщо фізична особа платник ПДВ на загальній системі оподаткування, то ти будеш платити 18% від чистого доходу та 20% ПДВ. Якщо ти на спрощеній системі оподаткування платник ПДВ, то ти будеш платити 3% від обороту, а не чистого доходу, та 20% ПДВ. Звітність для фізичних осіб-підприємців є загальнообов'язкова. Її потрібно здавати незалежно від того, чи здійснюєш ти активну діяльність, чи не здійснюєш, чи маєш прибутки, чи не маєш. Звітність все одно потрібно здавати. Якщо ти не будеш її здавати, то відповідно, що буде накладено штраф. Так само, до речі, і щодо ЄСВ, тобто сплати єдиного соціального внеску. Єдиний соціальний внесок треба платити незалежно від того, чи сплячий в тебе ФОП, чи активно здійснює діяльність. У будь-якому випадку потрібно щомісяця сплачувати єдиний соціальний внесок.
митність залежно від системи оподаткування та від групи оподаткування потрібно здавати в різні періоди. Наприклад, якщо ти є платником ПДВ та маєш працівників, то за це звітність тобі треба здавати щомісяця. Якщо ти платник на третій групі спрощеної системи оподаткування, то тобі треба здавати звіт щоквартала. А якщо ти на першій, другій групі або на загальній системі, то тобі звітність потрібно здавати щорічно. До речі, якщо тобі цікава тема фізичних осіб-підприємців та ти хочеш більш глибше дізнатися про це, то рекомендую тобі переглянути інше відео на моєму каналі про помилки, які роблять фізичні особи-підприємці. Там дуже детально та достеменно все пояснено. Рекомендую переглянути. Часто фізичні особи-підприємці, тобто молоді початківці-бізнесмени, не усвідомлюють, як правильно вести бізнес. Не усвідомлюють того, що бізнес – це не просто зареєстрований один ФОП, не просто зареєстрований один ТОВ, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, деколи це комбінація фізичних осіб-підприємців чи товариство з обмеженою відповідальністю для того, щоб максимально правильно організувати свій бізнес. Це дозволяє його вести комфортно та не затрачати додаткові кошти на оподаткування. Якщо тобі цікаво дізнатися про це в індивідуальному порядку для твого бізнесу, то ти можеш сконтактувати зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Якщо тобі були актуальні мої поради та ти хочеш здійснювати бізнес як фізична особа підприємець, то обов'язково став цьому відео лайк. А також підпишись на канал та став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на моєму каналі. Також можеш залишити коментар під цим відео і щось запитатись, а я обов'язково тобі відповім. Також розкажи про мій канал та це відео своїм друзям, щоб вони теж отримували актуальні та практичні консультації від практикуючого юриста. Побачимось в наступному відео на моєму каналі.